информационные галузи были разработаны на механизмы и на послуг, с учетом модернизованные информационные ресурсы и техническая база. Нині органи пенсійного фонду залишаються досить потужною структурою, яка робить вагомий внесок виконання державних програм соціального захисту населення. Від фінансової стабільності фонду залежить добробут приблизно 30% населення Полтавщини, адже контингент пенсіонерів регіону складає нині 427 тисяч осіб. Коротко представлю до вашої уваги основні етапи реорганізації пенсійної галузі області. Почну з того, що у 2018 році Пенсійний фонд України була запроваджена централізована система призначення та виплати пенсій. Централізація функцій викликала скорочення штатної численності пенсійної служби краю. На першому етапі 23%, потім 11%. Причому зменшення штатів було переважно за рахунок скорочення керівного складу, а мережа точок обслуговування навіть розширилася.